Грінфест – екологічний фестиваль під такою назвою відбувся в Черкасах. Сотні свідомих містян зібралися на центральній алеї Соснового Бору, аби взяти участь у розважальних та екологічних заходах. Усе заради спільної мети – зробити місто чистішим та показати, як потрібно берегти навколишнє середовище. Такий фест у Черкасах проводять четверте. На відміну від попередніх, цей відрізняється рівнем підготовки. Облаштовані екозони, відповідного спрямування розваги, конкурси. Крім того, цьогоріч до проведення заходу долучилася і рекордна кількість майстрів. На сьогодні дуже багато таких активностей, яких не було минулі роки. Ну, плюс сьогодні створюється там пано із кришечок від ПЕТ-пляшок. Сьогодні такий обширний майстер-клас для дітей з виготовлення поробок із того, що вони вже могли викинути. Найголовніша наша місія – це донести інформацію, що до сміття потрібно ставитися відповідально і просто так викидати те, що можна ще використати, або його якось модифікувати, або переробити, його просто так викидати не можна. На центральній алеї для дітей і дорослих діяла виставка «Ярмарок хендмейду» та місце прийому відпрацьованих батарейок. Містяни ж, які приносили їх, мали змогу взяти участь у конкурсі та отримати велосипед у подарунок. У нас в Україні вони не переробляються, всі ці батарейки. Згідно нашому домовленості з Францією, ми відвозимо в Францію. На сьогоднішній день ми відвезли вже тонну батарейок таких. Тому що в Україні до сьогоднішнього дня немає підприємства, яке б його переробляло. Я навіть ті батарейки, що так нахожу, підбираю. Тому що батарейка, одна батарейка уничтожує два відра води. І вода ж це тільки, що в майбутньому нашим дітям залишиться. Упродовж фестивалю гості мали можливість взяти участь у найрізноманітніших конкурсах та іграх на екологічну тематику. Майстрували годівничку, виготовляли панно з пластикових кришечок, створювали екокостюми з використаних коробок. Питання екології ми ставимо одним із важливіших під час виховання наших дітей. В закладах освіти проводять чимало також різних заходів. У нас є навіть школи, які мають свою профілізацію екологічну, зокрема це третя спеціалізована школа. І сьогоднішній захід є підтвердженням того, що це надзвичайно важливо і потрібно. Також у рамках Грінфесту відбувся велоекоквест. Охочим узяти у ньому участь велосипеди надавали безкоштовно. За участю конкурсах черкащани отримували екологічний подарунок – яблуко, де найбільше корисних вітамінів. Крім того, розігрували екологічну торбинку та книгу про найвизначніші паркові місця Черкащини. Родзинкою заходу стали екологічно чисті меблі, виготовлені із сіна, де кожен охочий міг посидіти та сфотографуватися. Наталія Кулик, Дмитро Кірдяшов, Черкаська служба новин.